Добрий день. Добрий день. Це так зрозуміли? Так, це до мене. Ну, була ну, прес-секретарь. Которая думает, что мы его пресс-офицер, да. Все. З вашого дозволу по черзі. Бо я, на жаль, чому у вас по черзі? одна, а я ж одночасно я ж не зможу спілкуватися з усіма. Ну, так давайте разом зайдемо. Ви ж нас разом визивали. По телефону. Я можу спілкуватися з вами тільки по черзі. Ну добре, в коридорі постоять. Чому вони? В коридорі постоять? Чому? В чому проблема? Почекаєте, будь ласка. По черзі. Хто перший? Андрій Іванович, будь ласка. Зинза. Проживання. В смислі? Не відмовляюсь. Повідомляти свій адрес проживання. Кабінет 321. Так, сейчас. Так, подожди. Я прошу висунути. Повноваження ви мені зараз підтвердите ваші? Звісно, йдемте, буду підтверджувати. Будь ласка. Ось, я пам'ятаю. Значить, у нас зараз що проводиться? Ви в якості мене якого закликали, щоб я знав, чи можна мені знімати, чи не можна знімати? Так, значить, знімати. Ви мене в якості кого зараз закликали? На сьогоднішній день, Андрій Іванович, ви пам'ятаєте, да, що ваш статус ще не визначений, Так. тобто, скажімо так, ні про підозри вам не повідомлялося, тобто Так. фактично зараз, ви розумієте, ви знаходитесь по своїй добрій волі. Добре, значить, Ви це розумієте, Да. ви самі, Да. я зателефонувала, Да. ви за Да. викликом Да. прийшли. да, дуже добре, Значить, дякую. сьогодні маємо ми питання в межах провадження, яке відкрито за фактом подій, які мали місце на вулиці Зрозуміло, Зодчий з ходимо, так. Зокрема, за фактом хуліганства. Я просто, щоб ви розуміли, Розумію. те, що стосується чоловіка, Да. у того охоронця, воно Зрозуміло. маєте в одному провадженні. М. Що стосується вас і 171 неправомірних дій Кримінального кодексу відкрите щодо провадження? вас, Була б написана заява біля зодчих 1. Відкрита? Андрій Іванович, кримінальне провадження Сьогодні. відкрито, розбито на два провадження. Одне Так. ви стосується розуміли, Да. сьогодні ми розмовляємо про хуліганські дії, які мали місце на Зодчих 1. Так. Сьогодні. Так. З чого боку? Хто вчиняв хуліганські дії? В провадженні потерпілою стороною є Кушнір, тут чоловік-охоронець. Кушнір Кушнір Микола Петрович. потерпілий. Бо я думаю, ви так з ним там провели разом аж 6 годин, вже могли з ним вже 6 годин? Так і да. Серйозно? Ні, Скажіть, правда, будь ласка, правда. номер кримінального провадження. Пишіть, будь ласка. 1. Ну, це буде йти єдиним текстом. 1, 20, 12, 12. 11, 2 нулі, Далі. 800, Так. 2 нулі, Ага, 800. 800, 2 нулі, 205. 205. Давайте ще раз. 12, 12, 11, 2 нулі, 80, 3 нулі, 205. Так точно. Тобто на даний час є фактова справа, є Так ми кримінальне скажемо. провадження Да, по да, фактовій да. справі за заявою Кушніра. охоронця. Кушніра. Охоронця чого? Чого охоронця? Штраф Майдану по вулиці. Штраф Майдану Він по там вулиці Зодчих. працює. Штраф Майдану по вулиці. Зодчих 1. Зодчих 1 це колекторна. Ага. Там адресу немає. Тобто є такий штраф Майдану, який розташований по Ми зараз По зодчих 1, правильно? Ми зараз не розмовляємо про те, є там штраф Майдану чи нема штраф Майдану. Так, скажіть, будь ласка, ви характеризуєте цю особу? Я не як характеризую цю особу ніяким чином. Я вас поставила до відома, що Андрій Іванович запрошений сьогодні
у зв'язку з проведенням слідчих дій по даному кримінальному провадженню. Мгм. Так. Е, В межах розслідування даного кримінального провадження прокурором було винесено постанову. мгм. Дякую. Будь ласка, ознайомтесь. Вами так зрозумів, так? Да? А можна ваше посвідчення дізнатися? Так, прокуратура України, служба посвідчення, прізвище Нагаєнко Сергій Олександрович. Видане 20.09.12, дійсне до 20.09.17. Дякую. Олександрович. Місто Києва. Ну, Постанова чекай, секундочку. Що? Постанова про відібрання зразків для проведення експертизи. Місто Київ. 1 лютого 2013 року. Прокурор прокуратури Святошинського району міста Києва Нагаєнко СО, розглянувши матеріали досудового розслідування номер 1201 21 10 08 20 205, відомості про які внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань 27.11.2012 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 296 КК України. Встановив. Досудовим розслідуванням встановлено, що 26.11.2012 року в період часу з 16 години 30 хвилин до 21 години 00 хвилин невстановлені особи, знаходячись по вулиці Зодчих, 1 в місті Києві, грубо порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалася особливою зухвалістю, вчинили хуліганські дії відносно громадян Кушніра МП та Булейка РВ, завдавши останнім тілесні ушкодження. А хто У такий ході Булейко? досудового розслідування долучено як речовий доказ DVD-диск з відеозаписом з місця події, на якому не встановлена особа називається на ім'я Дзиндзя Андрій Іванович. Також є обґрунтовані підстави вважати, що на відео також зафіксовані журналісти інтернет-видання «Дорожній контроль» Єременко є та Жуковенько. Враховуючи те, що для з'ясування обставин, що мають значення для кримінального провадження, необхідно провести ряд судових експертиз, зокрема портретну, керуючись статтею 245 КПК України, постановив відібрати зразки для проведення судової експертизи, а саме по фотографії Дзиндзі, Єременко Є та Жуковень А, шляхом виготовлення фотокарток. Друге. Дозволити стороні обвинувачення, старшому слідчому СВ Святошинського РУГУ МВС України в місті Києві Коваль АА здійснити відібрання зразків для проведення судової експертизи за участю експертів СТКЗР Святошинського РУГУ МВС України в місті Києві. Прокурор прокуратури Святошинського району міста Києва, юрист 3-го класу С. Нагаєнко. Панове, ви в зв'язку з цим нас сюди запросили? Прокурором винесено постанову. Ви знаєте, згідно вимог нового Кримінального процесуального кодексу, письмові вказівки прокурора є обов'язковими для виконання. В Зрозуміло. зв'язку з чим я ознайомила вас з даною постановою, так? Мгм. І ви, відповідно до цієї постанови, Андрій Іванович, можете, якщо бажаєте, Ну. Тобто, в зв'язку з цим питанням ви нас сьогодні так, запросили? так. Скажіть, будь ласка, ви мене не знаєте? Вас ні, Ні, не знаєте, так? Да? не знаю. І скажіть, будь ласка, так зрозумів, що там вказано про DVD-диск, да? Так? DVD-диск. DVD-диск. Постановлю. Тобто він знятий з камери, Я не яку можу коментувати. забрали. Андрій Я- Іванович, Зачекайте. Ви не можете коментувати? Я вам не можу коментувати. Ви ще не учасник у даній справі. Ми вас запросили на добровільні засади і пропонуємо добровільно надати нам зразки. А саме Зрозуміло. Зрозуміло. Значить, я вважаю ваші дії злочинними. Я відмовляюсь зараз щось давати якісь пояснення. Я зрозуміло дам пояснення? Так, з вашого дозволу, вашу відмову, чи можете ви викласти, письмово? Значить, я хотів би, по-перше, звернути вашу увагу на те, що ви нас, так би мовити, викликали для проведення слідчої дії. На виклик для проведення слідчої дії особи попереджаються за певний строк. Є певний порядок виклику осіб.
Я вважаю, що в даному випадку ви дієте незаконно. В присутності прокурора я звертаюся безпосередньо до прокурора, пана Нагаєнко Сергія Івановича. Прошу вас звернути на це особливу увагу. Олександровича, вибачте. Олександрович, прошу вас звернути особливу увагу на цю обставину, що порушується, перш за все, порядок, процедура виклику осіб для проведення слідчих дій. Це не запрошення. Такої процедури в новому КПК не існує як запрошення. Ви саме викликали для проведення слідчих дій. Тому ви повинні були викликати, попередньо роз'яснити особі, в зв'язку з чим вона викликається. Ви допустили в даному випадку, як слідчі допустили порушення. Я звертаюся до прокурора, щоб ви невідкладно вжили з цього приводу заходи. Більш того, прошу вас, як прокурора, в подальшому з метою уникнення непорозумінь, а також порушення кримінально-процесуального закону, звернути особливу увагу та проконтролювати порядок виклику для допиту осіб, а також для виклику для проведення слідчих дій. Дякую вам за увагу, панове. На жаль, ми повинні, так би мовити, покинути це приміщення в зв'язку з тим, що порушується наше право. Якщо прокуратура, так би мовити, не заперечує, то ми б хотіли удалитися. Спасибо вам большое. Всего хорошего. Значить, 6 лютого подзвонив слідчий Святошинського райвідділу. Визвав Коваль, фамілія її. Визвала на сьогодні на 2 годину райвідділ. Тобто не пояснила, по якій причині, чому визвала. От, власне, прийшли туди з адвокатом, адвокат розкаже, що там сталося. Викликали Андрія Івановича в зв'язку з тим, що порушена по факту кримінальна справа за частиною 2 296 по подіям, які мали місце 26 грудня 2012 року по вулиці Зочих 1. Парадоксально те, що дане кримінальне провадження ведеться в зв'язку з тим, що написана заява охоронцями, яких начебто Андрій Іванович, можете його оглянути, побив, завдавши певні тілесні ушкодження. Враховуючи те, що це друга частина, то можна розуміти, що напевно ці тілесні ушкодження завдані, так би мовити, середньої тяжкості. Ось. І парадоксальна ситуація ще тим, що особисто Андрієм Івановичем була написана заява в зв'язку з його побиттям, яка виділена в окреме провадження, і ці 2 провадження розглядаються окремо. Це робиться з метою, і це завжди робилося з метою, аби те кримінальне провадження, яке порушене за заявою Андрія Івановича, так би мовити, закрити, а в подальшому просто займатися залякуванням Андрія Івановича, застосовуючи кримінальну систему і застосовуючи важелі через те, що це питання, яке мало місце 26.12, безпосередньо стосується працівників міліції. От така історія. На даній слідчій дії, на яку нас запросили, був присутній прокурор, який здійснює нагляд за даним кримінальним провадженням, і він також фактично, який власне виніс це провадження, який власне виніс постанову. На даний час я думаю і офіційно заявляю, як адвокат, що міліція буде використовувати незаконні заходи для здійснення тиску на журналістів дорожнього контролю. Я прошу громадськість втрутитися в цю ситуацію, я прошу всіх свідомих журналістів втрутитися в цю ситуацію, я прошу голову комітету Верховної Ради Томенко втрутитися в цю ситуацію і, так би мовити, вжити всіх можливих законних заходів для припинення свавілля, яке відбувається працівниками міліції, які відбуваються завдяки працівникам міліції. Ця ситуація, яка стосується безпосередньо цих штрафмайданчиків, це є корупційна схема, яка неодноразово вже піднімалася журналістами дорожнього контролю, і на даний час вона є актуальною в країною, і ми просимо, щоб уся громадськість звернула на це увагу. Далі, Андрій Іванович. Будемо боротись далі. Правда за нами.